Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам. В Запоріжжі працівники станції швидкої медичної допомоги отримали від львівських волонтерів бронежилети, що можуть захистити від уламків під час артобстрілів. Ми сьогодні передаємо спеціалізовані бронежилети для екстреної швидкої допомоги. Це спеціалізований жилет, який був розроблений у співпраці з представниками швидкої допомоги Харківської області. Він спеціально розроблений для медичних працівників. Він має, окрім спеціалізованого захисту з м'якої броні, високоакумулярного поліетилену, ще спеціалізовані кармани для того, щоб розмістити все необхідне обладнання, яке буде потрібно медичним працівникам при виконанні їх посадових обов'язків. Їхня вага 4 кілограми. Медики відзначають їхню легкість та зручність. Вони будуть використовуватися бригадами в нашому місті і прилеглих територіях. Але є зони бойових дій, в яких можуть сьогодні буде використовуватися ті більш броньовані бронежилети. Але це дуже зручна річ. Загалом для захисту запорізьких медиків львівські волонтери передали 100 спеціалізованих бронежилетів. Вони дозволяють більш активно рухатись, проводити відповідні маніпуляції в автомобільному транспорті. І це дійсно захист, який дозволяє зберегти життя, по-перше, наших медиків, а якщо вона збережена, ми можемо швидко відреагувати і зберегти життя тих постраждалим і постраждалим, яким надається зараз медична допомога. Також запорізькі міські лікарні номер 3 та номер 4 отримали 2 сучасні карети швидкої медичної допомоги від німецького міста-побратима Оберхаузена. В автомобілях «Мерседес Спринтер» є все необхідне. Пандуси, дефібрилятор, каталки, запас медикаментів, витратні матеріали тощо. Тепер медики зможуть максимально швидко та зручно перевозити пацієнтів і оперативно їм допомагати.